Усім привіт! Прагнете бути в курсі всіх найактуальніших концертних подій у нашому місті? Тоді ви налаштували правильний телеканал. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Арт Афіша». У студії Любов Ступчук, і ми починаємо. У межах Букфоруму покажуть фільм Анни Смолій «Намір». Кіасмос вперше виступить у Львові. Бумбокс розкриє свій таємний код. Мовою кіно на цьогорічному букфорумі можна насолодитися не лише книжками, а й стрічками. Короткометражний фільм Анни Смолій за мотивами роману Любка Дереша «Намір» покажуть у кінотеатрі «Коперник» сьогодні о 13:00. У цьому ж кінотеатрі о 18:30 до вашої уваги заборонений фільм про останні дні життя та таємничу смерть Василя Стуса. Якщо ви вважаєте, що місце жінки не лише на кухні, не всі чиновники бездушні, а виклик – це шанс, а не вирок, тоді вам сюди. Non-Dream Charity Day – це подія для тих, хто не любить гаяти часу на пусте. Це ком'юніті, де можна бути таким, як заманеться. На цьому благодійному вуличнику кожен знайде те, що шукає, але зазвичай не знаходить. Розпродаж, їжа, музика відбудеться у Лемстейшн 21 вересня, старт 12:00. Білосніжка та Семеро гномів чекатимуть на вас у львівській опері. Балет на основі казки братів Грім є одним із улюблених як для найменших львів'ян, так і дорослих відвідувачів львівської опери. Адже жива, енергійна, динамічна музика в симбіозі із яскравим і легким хореографічним текстом – справжня захоплююча постановка. Усе це 22 вересня о 12:00. Кіасмос – один із кращих електронних проєктів європейської сцени вперше у Львові. Саме ісландський дует одного разу перехрестив стежки витонченої неокласики, амбієнта й електроніки. Ніч буде доповнена якісною локальною підтримкою. Янос Расмусен виступатиме у форматі Kiasmos DJ Set 27 вересня на території Fest Republic. Початок вечірки – 22:00. Дитячі герої на сцені театру. Зеньківчани запрошують на постановку «Пітер Пен. Нова історія». У ній актори знову відчули себе підлітками. Режисерка вистави Олеся Галканова-Лань зазначила, що грають вони самих себе, адже у душі усі ми діти. Музична пригода на сцені театру Зеньковецької вже 27 вересня. Початок постановки – 18:00. Кураж – саме це слово найбільш влучно описує фріка Бередак Дотерс. Їхні виступи сповнені енергією та безпосередністю. Що ж, бенд повертається додому після великого туру Америкою та Канадою. Ці дівчата активно готуються зустрітися з вами 7 жовтня у концертній залі театру імені Марії Зеньковецької. Початок концерту – 19:00. «Бумбокс» розкриє свій таємний код. Цей альбом записували в Україні, Франції та Сполучених Штатах Америки одночасно. Платівка складається з двох частин, зібрано 11 пісень, і це вперше за 15 років існування колективу. Окрім абсолютно нових пісень, ви почуєте й уже добре відомі композиції «Безодня», «Твій на всі 100» і «Тримай мене». Тож 21 та 22 листопада у клубі «Малевич» будуть як прем'єри, так і старі хіти, автографи, фотографії та драйв, що змітає все на своєму шляху. Початок концерту – 19:00. Це були всі новинки на сьогодні. Більше про івенти дізнаєтесь в інтернет-довіднику «Listing.ua». Живіть у ритмі свого міста, сонячного вам дня та гарного настрою. Па-па!